І одразу з колес почнемо з того, що відбувається біля Києво-Печерської лаври. Цей день настав. Там зараз натовп. До сьогоднішнього дня московські священники повинні були вибратися з приміщень, з корпусів, заповідника, лаври, але цього не сталося. Ну, в принципі, очікувано, що цього не сталося. Вони і попереджали. За наказом заповідника туди приїхала зараз комісія Мінкульту, опечатує корпуси, нижні лаври. Давайте подивимось. Хочеш до Росії? Москва, Росія, чемодан. Тому що скільки... І за наказом комісія сьогодні має перевірити, опечатати вивільнені корпуси. Ну, але ж ченці УПЦ Московського патріархату проти цього. Ще давайте подивимось. Два шага назад.